питання про проведення ремонту будівлі школи-ліцею «Лідер» та прилеглої території вже майже вирішено, зазначив міський голова Сергій Ананко. Цей проект пройшов погодження обласною комісією ДФРР, виготовлена проектно-кошторисна документація, пройдена експертиза. На засіданні бюджетної комісії Смілянської міської ради погодили проект рішення про делегування департаменту будівництва Черкаської ОДА функції замовника цього проекту та про передачу їм проектно-кошторисної документації. Тут є два проекти рішення, які чергують передача функцій замовника і передача проектно-кошторисної документації. І одною з умовою обласної державної адміністрації це є півфінансування 10%, що було фактично закладено в бюджеті. Тому ми з вами, коли затверджували бюджет на 2022 рік, у нас 4 мільйона було на співфінансування з бюджету розвитку, але повністю проектно-кошторисна документація капітального ремонту і благоустрою даної установи освітянської складає, згідно проєктно-кошторисної документації, 94 мільйони 500 тисяч гривень. Тому треба передбачити співфінансування в розмірі 10%, це 99 мільйонів 450 тисяч з копійками. Тому ми зняли частину з резервного фонду, можливо, при розподілі із даної програми, при розподілі вільних залишків ми тоді повернемося до цього питання, щоб компенсувати, але я думаю, справа потрібна для того, щоб ми далі продовжували рухатися по проектам Державного фонду регіонального розвитку. Потрібно підтримати. Певні видатки з міського бюджету планують передбачити вже рішенням на найближчому сесійному засіданні. Збільшується бюджетні призначення головному розпоряднику управлінню освіти, молоді та спорту в сумі 100 тисяч гривень на проведення комплексної експертизи проєктної документації об'єкта будівництва, капітальний ремонт будівлі та благоустрій прилеглої території навчально-виховного комплексу «Ліцей «Лідер». Головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту збільшуються бюджетні призначення, а саме на співфінансування інвестиційних проєктів на об'єкт капітальний ремонт будівлі та благоустрій прилеглої території навчально-виховного комплексу «Ліцей «Лідер» в сумі 5 мільйонів 436 тисяч 222 гривні.